Окупанти йдуть у наступ. Найзапекліші бої на Слобожанському та Донецькому напрямках, повідомляють у Генеральному штабі. Продовжуються безперервні атаки на фортецю Азовсталь, а на вулицях Маріуполя точаться бої. На Донеччині і Луганщині відбито 9 ворожих атак, і при цьому знищено 9 російських танків, 11 артилерійських систем і 17 панцерників та багато іншого. Рашисти захопили Зарічне та Новотошківське, а на Ізюмському напрямку взяли під контроль село Заводи. З метою нарощування угруповання військ окупанти перекинули з території Білгородської області до міста Ізюм 2 батальйонних тактичні групи зі складу 76-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ. Крім того, у районах населених пунктів Білгородської області противник розгорнув 2 ракетних дивізіони ОТРК «Іскандер-М». На Південному фронті рашисти гатять з усього наявного озброєння. Просунутися вперед вони не можуть, але намагаються закріпитися на захоплених позиціях. На Миколаївському, Криворізькому і Запорізькому напрямках ворог намагається покращити своє тактичне положення. З цією метою здійснює перегрупування підрозділів, нарощує систему вогневого ураження, а також проводить повітряну розвідку. Силами підрозділів Росгвардії окупанти проводять фільтраційні заходи в районах населених пунктів Киселівка і Станіслав Херсонської області. На Таврійському напрямку підрозділи противника здійснюють інженерне обладнання позицій та поповнення запасів. Знову невидима рука справедливості. У ніч проти середи на Росії зайнявся черговий склад з боєприпасами. Цього разу у Білгородській області. Арсенал розташований у селі Стара Нелидівка, що неподалік від кордону з Україною. Місцева влада стверджує, що руйнувань житлових будівель та постраждалих серед мирного населення немає, а про збитки російської зброї також не повідомляється. До слова, це вже не перший подібний інцидент на військових об'єктах Росії у Білгородській області. 1 квітня стало відомо, що у місті Білгород відбулися вибухи та сталася велика пожежа на нафтобазі. Тоді було повідомлено, що внаслідок події постраждали 2 працівників, а кількома днями раніше на території Білгородської області прогриміли вибухи на складі боєприпасів. На думку радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, прикордонні з Україною регіони РФ просто вивчають термін «демілітаризація». За такої інтенсивності та обсягу російського військового вторгнення в Україну відсидитися не вдасться. І тому роззброєння білгородсько-воронезьких складів убивць – абсолютно природний процес. Карма – штука жорстока. І знову ж таки, повторю, причини руйнування військової інфраструктури прикордонних областей можуть бути абсолютно різними. Аж до божественного втручання у справи грішників, які на Страсний тиждень масово вбивали людей в українському Маріуполі. Щонайменше 4 постраждалих на українському мітингу у Херсоні. Окупанти застосували проти людей сльозогінний газ та світло-шумові гранати. У постраждалих опіки та травми. Вранці середи херсонці з синьо-жовтими прапорами зібралися у середмісті на мирний протест проти російської окупації. Попри те, що рашисти влаштовують облави та викрадення усіх, хто чинить опір, жителі Херсона та інших тимчасово поневолених міст продовжують висловлювати свою незгоду із ворогом. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, провеселимо.
Гуманітарна підтримка та відновлення понівеченого окупантами містечка. Про це йшлося на зустрічі кримсько-татарської делегації на чолі з лідером народу Мустафою Джемілєвим з міським головою Бучі Анатолієм Федоруком. Він розповів, що жертв геноциду поховали на цвинтарі, виділеному для мусульманської громади Бучі, оскільки саме воно виявилося найпідготовленішим. Федорук зазначив, що масштаби руйнувань величезні. Знищено більше 1000 об'єктів, а рашисти вивозили награбоване майно та харчі на поцуплених вантажівках. Я не говорю про мережу, вона досить цікава була для окупанта. Це супермаркети, магазини, вони просто все вивозили. Навіть комунальну техніку, яку ми напередодні війни для водоканалу, для комуналу закупили, до речі, білоруське шасі, грузили те, що не зруйнували тут, не знищили, загрузили на ці автомобілі і в Білорусі повозили, те, що награбували тут. На думку Мустафи Джемілєва, Буча зазнала страждань, які незбагненні у 21 сторіччі. Він зазначив, що потрібно докласти максимум зусиль, щоб у найкоротші терміни це місто процвітало і мало якнайбільше міст побратимів. Это городок занимает особое место в этой войне, потому что здесь скрылись такие зверства, которых не было и редко было во время Второй мировой войны. Благодаря жизни вот этих сотен невинно убитых и скрытым зверствам, которые творили здесь оккупанты, резко увеличилась международная поддержка Украины в этой войне. До 24 лютого в Бучі проживали 6,5 тисяч переселенців, зокрема із Криму. До повномасштабного вторгнення міською радою було прийнято рішення виділити землю для зведення мечеті, проте війна завадила цим планам. Зараз щоденно зростає кількість зареєстрованих переселенців, каже заступник міністра реінтеграції окупованих територій Снавер Сейдхаліл. Якщо раніше їх було 1,5 мільйони, то тепер більше саме. Пустилося зараз також сервіс через Дію, який дуже поліпшує сам процес подання заявки. І ті люди, які вимушені були переселитися з тимчасово окупованих територій, з тих територій, які заблоковані, чи там, де ведуться бойові дії, а також ті люди, домівки яких зруйновано, тобто вони мають можливість отримувати допомогу від держави. До Бучі також доставили 3,5 тонни гуманітарної допомоги. Помощи. Это продуктовый набор, мы привезли, они в коробках, рассчитаны на 20 килограмм, рассчитаны на одну семью, в среднем на неделю, потому что до сих пор пока, к сожалению, в регионе, в районе Бучи не работают маркеты, не работают сети, и люди нуждаются в пропитании, и мы именно фокусируемся на пропитании, которые крупы, масло и различные там типа сладости, изюм и халва для того, чтобы у людей было полноценный рацион. Свій 42-й день народження Наріман Джелял відзначив в окупаційному суді. Такий подарунок йому зробили окупаційні силовики, які саме на 27 квітня призначили чергове засідання у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Першого заступника голови Меджлісу звинувачують у нібито диверсії, зберіганні та перевезенні вибухівки. Його та братів Ахтемових Хасана та Азіза затримали 3 та 4 вересня минулого року. Усіх трьох звинуватили у підриві газопроводу, який живив окупаційну військову частину у Перевальному під Сімферополем. За словами правозахисників, це помста за участь Нарімана Джеляла на засіданні Кримської платформи у Києві, яка має на меті деокупацію півострова. На засіданні окупаційного суду мали допитати 4 свідків – Явку Ельдара Одаманова та Шевкета Усінова, які були затримані у день затримання Нарімана Джеляла, а пізніше випущені на волю. Обвинувачення забезпечити не змогло вже вкотре. Третій свідок перебуває поза межами Криму. Допитали лише засекреченого свідка під псевдонімом Бишовець.
Захист його показання називає абсурдними та хибними. Практично усі питання адвокатів були відхилені окупаційним судом. Данные показания являются ложными, направлены исключительно на оговор наших подзащитных, в первую очередь Наримана Джиляла, с целью создания таких условий в подтверждение, скажем, да, я не назову даже версии, а подтверждение обвинения именно, голословного обвинения наших подзащитных в совершении того деяния, которого они не совершали. То есть для устранения тех недостатков следствия, которые должны были быть установлены в силу определенных процессуальных требований статьи 73 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации еще на стадии следствия, для того, чтобы можно было бы рассматривать данное уголовное дело в суде.